Добре. Наталю, Ігор Осташ, Данило Яневський, вітають тебе в студії. Мої вітання. Привіт, привіт. Де ти пропала? Ми вже журилися. Думали, та що... я не пропала, ми з'ясовували, що відбувається відповідно як, до НАТО, відповідно до України в НАТО, Північно-Атлантичному альянсі, мали низку таких зустрічей, на яких ну, не просто говорили новини, а з різного рівня не експертами, представниками альянсу намагалися зрозуміти. Щоб пояснити людям. І так само, звісно, тут відбувається, я зараз в Брюсселі, і так само відбувається саміт ЄС, де завтра буде підписано угоду про вільну торгівлю. Але два напрямки, ми ж розуміємо. Різні організації, різні теми. Угу. У нас тут Ігор Осташ в студії, Наталю. Я би хотів, щоб він був частиною вашої розмови, оскільки ви у нас фахівці зовнішньополітичних питань, то я вам передам ініціативу. Ти, будь ласка, розкажи Ігорю, я послухаю заразом і наших глядачів, що там, власне, відбулося сьогодні, як приймали Порошенка, що він розумного, крім того розумного, що вже було сказано, сказав сьогодні, яка там атмосфера і так далі. Я би хотів, щоб ви, як два фахівці зовнішньополітичних питань, пояснили. Нашим глядачам. Ви, вибачте, скажіть мені, про що спочатку? Про ЄС чи про НАТО? Спочатку про виступ Порошенка. Про Раду Європи. Про Раду Європи. Давайте але про Раду. Я перепрошую, я не можу. Я ж не зі Страсбурга. А. Порошенко виступав в Страсбурзі, а в Брюсселі. Завтра він буде в Брюсселі. Тому я, звісно, не буду говорити за те, що слідкували з новин так само, як і ви. Ага. Давайте... Але він вже сюди прилетів до Брюсселя, і завтра з самого ранку буде це підписання угоди про зону вільної торгівлі. Добре. Тоді, може, відштовхнемося від НАТО. Ти будеш моїм співведучим на цей час, і, будь ласка, твої питання до НАТО. Я думаю, що ми почнемо з НАТО і логічно перейдемо до завтрашнього підписання, бо це дійсно дуже серйозна подія. Отже, ми тут говорили з Данилом про те, що чи з'явиться, власне, НАТО на кордонах. І коли це трапиться, дійсно, які оцінки НАТО, особливо щодо позиції Росії, і чи підтримає НАТО введення санкцій проти Росії? Я скажу, що НАТО введення санкцій підтримує, і тут є більше єдності, аніж, ну, наприклад, в тому самому Європейському Союзі. Просто НАТО завжди говорить про те, що ми не можемо впливати частково на політику тих держав. Я маю сказати, багато зустрічей в нас було, так сказати, не для запису, але розуміння того, що це агресія, що це гібридна війна, і називання речей своїми іменами, воно тут є. Звісно, є теж чітке розуміння, що військової, тобто військових дій НАТО на території України бути не може за будь-яких обставин, адже, по-перше, Україна не є членом НАТО, і, по-друге, це не той шлях, який вони бачать. Що було цікавого, але от проходило засідання на рівні міністрів, цими днями були прийняті деякі рішення по Україні конкретні. Я скажу, що є тут впевненість насправді, що не було би, що якби не було санкцій, це про те, що говорить НАТО, то російські війська вже б давно увійшли в Україну, і зокрема ці самі експерти НАТО засвідчують тут, я би трошечки пояснила, розстановку сил, наявність 40 тисяч свого часу військових російських, і головне тут аналізують, щоб розуміли не тільки там присутність на кордоні, а так само і те, як розміщені війська, так само, чи вони там атакувані, чи це про це тверділи. Так само, як і про те, наприклад, чітке є розуміння, і ті люди, які тут воювали, знають, що ми зачіпали випадок гелікоптера, що не можуть, ті, хто працювали з повстанцями в різних країнах, розуміють, що повстанці не мають можливості збивати літаки з тої зброї, яка є, і це мають бути професійні треновані люди. І просто різниця в тому, що в НАТО таку оцінку дають там не медіа, а експерти. Але що важливо для України? Ну, коли йшлося про зброю, не може НАТО забезпечувати Україною зброєю, і є відчуття, що в Україні зброя то є. Питання і висновки зроблені після візитів в Україну. Є величезні проблеми з логістикою, з координацією між українськими силовими структурами. І якщо тобто, ці питання не вирішаться, то сама по собі зброя не вирішує питання. Тому зараз будуть створені
Три цільових фонди, який один називається цільовий фонд для управління командування комунікаціями, який допомагав Україні саме з організацією комунікацій, бо кажуть, є великі проблеми навіть з оперативним командуванням, зв'язками між підрозділами, і це там куди важливіше, ніж кількість багнетів, яка є. Друге, це питання логістичне, бо ми не розуміємо, тобто, власне, навіть переміщення українських військ на територію на схід, в чисте поле, це теж логістична операція, там і ці питання вирішуються. І, звісно, кіберзахисту. Знаю також, що були зроблені певна оцінка того, щоб забезпечити там українські ядерні, оцінити безпеку довкола українських ядерних реакторів. Такі комплексні речі, на які часто медіа не зважають, бо вони більш стратегічні. Ну, це все питання на довгу перспективу, але маємо сказати, що без них ніяк. Але багато для нас речей, щоб подумати, я кажу, не тут немає наївності на те, що зробить з НАТО, але нам, як українським журналістам, було важливо зрозуміти, що є проблеми, ну, ті проблеми, які, на які ми можемо вплинути. Є проблеми з комунікацією всередині українського керівництва, вони ніби вирішуються, але от їх треба адресувати. І чи є досі бюрократичні перепони, які заважають тим чи іншим надання тієї іншої допомоги. Там, наприклад, як з'ясовувалося, навіть там заради надання спальних мішків були певні бюрократичні проблеми, але, ну, наскільки розумію, вони вирішуються. Це така основна, ну, основний сигнал, який був даний, але він, мені здається, корисно знати речі, на які можна впливати. На деякі речі, звісно, впливати фактично неможливо буде. Наталю, ви якось підтвердили те, що сьогодні сказав Турчинов, що спецслужби українські говорили про те, що от-от російські війська можуть о 3-4 ранку піти в наступ. І це десь перегукується з вашими думками. Але в мене одне провокативне питання. Ми чули заяву Іспанії про те, що Іспанія готова надати Україні винищувач і кілька кораблів. Чи було якесь продовження цієї тези в Брюсселі, чи це залишилося поки на такому рівні побажань? Блакитна дивізія. Це залишилося на рівні побажань. Я скажу, що індивідуальні члени, це для українського глядача, хто, щоб вони так само знали, індивідуальним членам ніхто не заважає допомагати. Також, наприклад, була інформація, що один з індивідуальних членів, ми не мали змоги підтвердити, хто, наприклад, надавав бронежилети. Це, звісно, не корабель, не винищувач, але це не в рамках НАТО, але є таке право. Але, я скажу, насправді треба тримати, якби, холодну голову. Наприклад, дуже часто звучить інформація про, наприклад, приєднання до НАТО Швеції і Фінляндії. Але насправді ми тут з'ясовували це поки розмови. Розміщення в Польщі бази НАТО. Про це будуть говорити на саміті в Уельсі в вересні, але це теж поки що питання. Тобто це такі далекі речі, які ще дискутуються. Я ще додам, я думаю, що з Іспанією ясно, яку допомогу можуть надати, це з приводу комунікацій. Буде дуже багато говориться про власне інформаційну війну, але зараз немає конкретних кроків, ніби будуть в цьому напрямку дослідження і от буквально в липні якісь розмови, як Україні з цим допомагати. Комунікацію з воєнної зони бойових дій. А не було розмови про допомогу у облаштуванні наших кордонів? Дуже поважна тема. Я думаю, що тут, в принципі, НАТО також могло б підключитися, тому що тут йде мова, в першу чергу, про технічні засоби. Треба всіх членів Партії регіонів мобілізувати з лопатами, щоб копали рів на східному кордоні. Це хороша ідея. Я думаю, що 4 метри якраз вистачить. Ні, та їх забагато, кожному по 4. Так. На кордоні, я маю на увазі. Так, я думаю, що це також дуже принципове для нас питання, бо ми розуміємо, що поки ми не закриємо український кордон, не буде просто держави. Не буде держава контрабанди, держава там мігрантів, нелегальна зброя, наркотики. Поки ми не закриємо кордон, у нас не буде української держави. Чи не йшло мова, не йшла мова про якраз тут прикордонне співробітництво? Хоча це трошечки, так би мовити. Ні, ви знаєте, про прикордонне співробітництво не йшла. Радше йшла про те, що не буде армії, якщо не буде іншої трошки освіти, професійної підготовки, або, наприклад, розуміння того, що скільки є саме боєздатних підрозділів, і як я так розумію, якщо буде від країни має бути запит, наприклад, від України. Зараз була ситуація, коли оцінювали, наприклад,
прохання тренування. Я знаю, Україна певні кроки в цьому робила. Якщо ми хочемо, щоб наші підрозділи навчилися звільняти там заручників чи робити ту чи іншу якусь операцію, там працювати в тих чи інших умовах, таке навчання має бути. Я скажу, що для України теж важливе питання, яке піднялося, наприклад, про кібербезпеку розповідали і. Ну, маємо просто для себе зрозуміти, що багато цих навчань професійних, вони навіть не робилися до того, що там людей тренували, професійних українських, наприклад, військових чи силовиків, так? А вони потім йшли в приватний сектор. І зараз теж питання, як робити так, щоб навчати людей, які би потім випадково не опинилися, знаєте, на інших завданнях. І це питання, це крім України, української держави, і ніхто не забезпечить, але... Маємо про такі ризики також думати, ці речі радше піднімалися. І взагалі про перепрофілювання українського військово-промислового комплексу. Кажу, звісно, це стратегічні речі, але от як такою аналогією користалися, що якщо просто там, кажу, не можна там дати просто якийсь там винищувач людям, які не мають зв'язку і не знають, як його довести на місце призначення. Тобто мають перед цим якісь кроки зроблені. І щоб закрити тему НАТО, останнє питання. Чи йшла мова про військові навчання? Тому що насправді цього року планувалося кілька військових навчань за участю НАТО, але деякі з них були відкладені в зв'язку із подіями на Сході. Я думаю, що це річ досить потрібна, в принципі, для нас. Піднімали це питання і ставили ми, українські журналісти, ці питання. Один з чиновників сказав, що такою метафорою говорив про те, що важливо не так, як голосно гавкає собака, так, а важливо, чим жорсткіше буде її укус, я перепрошую, з англійською зараз перекладала в голові, в тому розумінні, що мовчання. Є дискусія і думка про те, що навчання, вони не є провокацією, але краще направити зусилля не на показові навчання, як посібриз, наприклад, а на конкретні дії. Це думка, не моя думка. Але ще скажу, що піднімалося, до речі, українською стороною дуже серйозно не один раз питання про присутність кораблів, членів НАТО в заході в порти Криму, наприклад, там і болгарського судна, і судна, в якому були турецькі і італійські власники. Багато ми піднімалися українськими журналістами питання, зрозуміло, що не інформації про це, але тема, про яку багато насправді говорилося, не забувається, що все-таки Крим піднімається в кожному питанні, тобто там анексія Криму і, скажімо так, інші способи ізоляції Росії. Може, тоді перейдемо до завтрашньої програми, так, тому що завтра дійсно... Дякуємо, ми прощаємось з Наталією, маєш ще питання? Ні, ми ж про Європейський Союз. Ще питання про Європейський Союз. Я мав на увазі, що ми прийдемо ще до Європейського Союзу. Як настрій перед підписанням? Чи звучать російські голоси в Брюсселі зараз? Потужно. Чи є велика опозиція, скажімо так, самому процесу підписання? Я скажу, що є контекст. Зараз це дуже важливий саміт, на якому, ви розумієте, будуть переобирати президента Єврокомісії, швидше за все буде представник Люксембургу, Жан-Клод Юнкер замість Жозе Мануеля Барозу. Тобто це основна тема. Хто буде очільниками? Чи призначать зараз? Зараз ніби не призначать замість там Кетрін Ештон і замість Ромпея нових людей. Тобто це ключова зміна. Тому Росії не чутно. Підписують завтра угоду про зону вільної торгівлі. Буде там і Україна, і Молдова, і Грузія. Знаєте, немає такого, і ми ж пам'ятаємо добре, я так само саміт у Вільнюсі, коли якісь були питання, будуть підписано, не буде підписано. Зараз це така вже все ж таки виглядає як формальність. Але цікаво, що на такому важливому саміті, звісно, українське питання основне. Що важливо сказати, спілкуючись з експертами по по євроінтеграції, тим в Брюсселі, зараз оцінюють ситуацію, що м'яч на полі українському. Зараз все залежить від
української Верховної Ради. Бо угоду то підписують, питання, чи її ратифікує український парламент до того, як піде на канікули. Бо якщо він цього не зробить, то виникає певна пауза. І тут насправді всі говорять там про Росію і про інші речі, але насправді є конкретні закони. 5 законів, які стосуються харчової безпеки, наприклад, так? Від безпечності харчових продуктів до того, щоб регулювалося не 5 органами, там ветеринарною станцією, Мінагропромом, а там одним органом безпеки української продукції. Є закон щодо митниці, якому, можливо, хтось в Україні може опиратися, так? Для того, щоб полегшити цей контроль. Є питання промислових товарів. І от це вони здаються дрібними, от всі ці закони там про бірочки для корів, але дуже важливо, якщо їх не ратифікують, то це буде просто, ну, підписали, так? Треба ратифікація, і на це має, можливо, бути спрямована велика увага українських медіа. І хіба тільки додати важливо, що, наприклад, що б там не говорили, ті самі закони про харчову безпеку, та сама Росія підписала ще, ну, в іншому форматі, але фактично ці стандарти собі ввела ще в серпні минулого року, бо питання тут, тобто це вигідно для конкурентноспроможності. Ми ж розуміємо, що це вже не політична, а економічна частина. І от знову треба спрямовувати тут не погляди, тут я вже кажу треба. Тут вже не так важливо на цьому етапі, що робить Брюссель саме щодо угоди і інші країни, а те, як працюють українські депутати і наскільки, можливо, саботують чи не саботують ті чи інші питання.